На Львівщині триває чемпіонат Європи із хортингу. Це новий вид спорту, заснований в Україні. Які амбіції у молодих спортсменів та їхніх тренерів, дізнавалася наша Галина Якушко. Трускавець. Спортсмени з 15 країн, серед яких Узбекистан та Білорусь, приїхали змагатися за титул чемпіона Європи з хортингу. Це спортивне мистецтво українського козацтва, поєднує в собі елементи боротьби, боксу і показові виступи. Порівняні навіть з минулим чемпіонатом Європи, який був у нас в Словаччині, цей рівень вже набагато вищий, професійніший, презентабельніший, я б сказав би. І кожен раз ми цю щабель піднімаємо вище і вище, завдання ставимо все складніше і складніше, для того, щоб і самим розвиватися. Щоденні тренування протягом 5 років. Усе заради омріяного титулу чемпіона. На змагання 15-річний Іван приїхав із Броварів. Зізнається, зробить усе можливе, аби перемогти суперників. Це український вид спорту, я хочу розвиватися там. Хочу багато що там навчитися, захищати своїх рідних, представляти свій клуб, Україну. Двобій включає кілька раундів. Кожен тривалістю 3 хвилини. Спочатку спортсмени змагаються в боксерських рукавицях, при цьому дозволені удари ногами. Далі борються голіруч. Крім того, учасники готують показове шоу, аналогів у світі немає. Хортинг – від спорту комплексний, він потребує комплексного підходу, тому нічого не можна упустити. Все дуже важливо. І силова, і технічна боротьба – все. Все дуже важливо. Організатори зізнаються, хочуть, аби хортинг став олімпійським видом спорту і про нього знали у кожній країні світу. Всесвітня федерація хортингу набирає обертів. Нас стає більше. На даний час в центральному офісі федерації є 28 заяв країн, які хочуть стати членами Всесвітньої федерації хортингу, з яких 6 країн вже офіційно зареєстровані Національні спортивні федерації. Тобто організація «Хортинг» іде по планеті. У чемпіонаті беруть участь більше 500 спортсменів. Переможців визначать уже завтра. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер Львівська область».